Доброго вечора. В ефірі новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Ольга Рибак. Далі коротко про головне. Перший випадок захворювання на дифтерію зареєстровано на Хмельниччині. Капітально відремонтоване хірургічне відділення презентували у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Призові місця вибороли вихованки Хмельницької ДЮСША номер 2 у командному чемпіонаті України з веслування. Перший випадок захворювання на дифтерію більше ніж за 10 років зареєстровано на Хмельниччині. Про це каже завідуюча відділенням для лікування дорослих хворих з інфекційними враженнями нервової системи та ОРЗ Хмельницької міської інфекційної лікарні Валентина Кузьміна. За її словами, сьогодні лікарі отримали підтвердження діагнозу лабораторно. Подробиці знає Тетяна Ворожцова. У стаціонарі Хмельницької міської інфекційної лікарні перебуває пацієнтка з діагнозом дифтерія. Стан при поступленні середньої важкості, в ротоглотці були характерні зміни для дифтерії, тому черговим лікарем було запідозрено цей діагноз. На протязі перебування в стаціонарі стан хворої середньої важкості. Весь період перебування в інфекційному стаціонарі хворі проводили дослідження на дифтерію. І ось сьогодні, 1.08.2019 року, ми отримали підтвердження діагнозу дифтерії цієї пацієнтки. Ця пацієнтка свій час була щеплена від дифтерії 8 років тому, тому захворювання в неї протікає в середній важкості. І додає, джерелом інфекції є носії збудника дифтерії. Вони самі можуть не хворіти, але передавати іншим людям захворювання. А люди, які не щеплені, вони будуть переносити це захворювання важко. Ця хвороба важка. Одна з найгрізніших інфекційних хвороб, які існують зараз в світі. І для хворих, які не щеплені, вона може закінчитись летально. Тому для наших громадян проводиться щеплення згідно календаря. У Хмельницькій міській дитячій поліклініці від дифтерії та правця вакцинують дітей. Роман Патерчук каже, зробили перше щеплення синою, вакцину придбали самі. Тут 5 компонентів від 5 збудників, фактично це ми робили перший раз, їх потрібно 3 зробити. Це безпека для нашої дитини і імунітет для нашої дитини. Вона від дифтерії, від кашлюка, від правця, від поліомієліту. Дифтерія – це є одне із ряду особливо опасних інфекційних захворювань, яке опасне само по собі і опасне своїми ускладненнями. І опасне ще тим, що воно йде під маскою ангіни, вплоть до того, що можна втратити життя. Стосовно правця, лікарка додає, що на Хмельниччині цього року жодна дитина не захворіла. Що стосується правця, ті випадки, які були в минулому, 3. У нас діти всі вийшли з лікарні здорові, лікарня, наші лікарі нікого не втратили після принесення правця, але також хвороба є дійсно страшна. Наслідки, якщо немає щеплення від правця, дитина захворіла на правець і своєчасно не була надана медична допомога, то наслідки тільки, на жаль, самі печальні. Це летальність дуже висока. У департаменті охорони здоров'я Хмельницької обласної адміністрації кажуть, для профілактики таких захворювань, як дифтерія і правець, вакцини в області вистачає. Вона безкоштовна і для дітей, і для дорослих. У нас вакцини є достатньо, як для дорослого, так і для дитячого населення, як в закладах первинної медико-санітарної допомоги, де ці проводяться щеплення, так і є певний запас на базі спецмедпостачання. На сьогоднішній день в нас більше 450 тисяч доз вакцини. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Капітально відремонтоване хірургічне відділення Хмельницької міської дитячої лікарні презентували сьогодні у Хмельницькому. Роботи тривали 2 роки. У відділенні оновили палати та розфарбували стіни. Оформлення здійснено за допомогою всеукраїнського благодійного проєкту «Кольоровий світ дитинства». Скільки грошей витратили на ремонт та чи планують реконструювати інші відділення міської дитячої лікарні, дізнавалась Дарина Денисенко.
три дні у відділенні дитячої хірургії разом з батьками перебуває Артем Будзяк з Могилів-Подільського. Хлопчику 2,5 роки. Приїхати до лікаря в Хмельницькому батькам Артема порадили у Вінниці. Тато Андрій Будзяк каже, оформлення відділення сину подобається. Дитина сама у нас проситься сьогодні, другий день після операції, сама і дуже цікаво, яскраві ці фарби. І ми самі, якщо чесно, вражені. Ну, таких гарних малюнків, яскравих фарб, якщо чесно, то у нас немає. Дітям приємно. Він хоче більше в коридорі, ніж в палаті проводити час. Стіни у хірургічному відділенні оздоблювали протягом 4 місяців, розповідає художник Семен Ковальчук. Каже, працював не один, допомагав його товариш. Семен Ковальчук пригадує, діти під час розфарбовування стін цікавились роботою художників. Дітям цікаво, звісно, було. Дітям цікаво було, хтось щось підказував, рахували пташок. Казали, мама, дивися, яка краса. Головне, що вони тепер менше бояться уколів. В процедурній спокійніше почуваються. Ми намагалися це виконати для дітей. Не для лікарні, а тільки для дітей, аби вони швидше видужували. Коли ми це зробили, зрозуміли, що це було правильне рішення. Коли зробили, ми зрозуміли, що ми зробили правильне діло. Розфарбували стіни в рамках всеукраїнського соціального проекту «Кольоровий світ дитинства». Його мета – позитивний вплив на дітей під час їхнього перебування у медзакладах. Хмельницька міська дитяча лікарня стала першою в області, де реалізували задум. Коли вибираємо лікарню, ініціативність головних лікарів, завідувачів відділень, тому що від цього залежить успіх нашого проєкту. Хочемо робити лікувальні установи яскравими. В Хмельницькій міській дитячій лікарні ми надавали водоемульсійні фарби і акриловий лак, щоб захистити ці малюнки. Ініціатором оформлення відділення став його керівник Ігор Погребняк. Лікар каже, ідея розфарбувати дитячу хірургію з'явилася в процесі ремонтних робіт. Про проект дізнався через інтернет. Я позвонив головному менеджеру, представився. Сказав, да, будь ласка, ми не проти. Ми заїдемо до вас, подивимося. Ну, знаєте, вони ж теж виділяють гроші, вони хочуть, щоб вони не пішли в пустоту. Приїхали, подивилися, да, нас зацікавило. Тому зі мною зв'язалась пані Галина. Вона сказала, що нам треба перше, друге, третє, четверте. Ну, я кажу, проект ми зробимо самі дизайн. Капітальний ремонт у відділенні розпочали у 2017 році. На це з міської казни надали понад 2 мільйони гривень, розповідає головний лікар Хмельницької міської дитячої лікарні Наталя Зимак-Закутня. Лікарка каже, ремонт виконувався у кілька етапів. У кожній палаті відділення обладнали санвузол з душовими кабінами, вирівняли підлогу, зробили натяжні стелі. До кінця 2019-го планують продовжити ремонт лікарні. Зараз уже на стадії розробки проект капітального ремонту другого крила нашої лікарні. Там у нас розташована також частина відділення хірургії, де, до речі, знаходяться досить складні діти, які мають гнійні ускладнення, відділення травматології і відділення неврології. На сьогодні у відділенні дитячої хірургії перебуває 68 дітей. Це пацієнти з Хмельницького та області. Це єдине відділення на Хмельниччині, де надають спеціалізовану та високоспеціалізовану допомогу. Дарина Денисенко, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. До 8 років позбавлення волі загрожують чоловіку, котрого підозрюють у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень жителю Дніпра. Про це кореспонденту Суспільного повідомила прес-секретар головного управління Нацполіції Хмельницької області Інна Глега. За її словами, сьогодні вранці працівники Шепетівського відділу поліції затримали підозрюваного. 31 липня близько пів на другу ночі до Шепетівського відділу поліції від чергової медсестри з лікарні надійшло повідомлення про те, що до них у відділення доставлений чоловік з черепно-мозковою травмою, він є мешканцем міста Дніпро. На місце події одразу виїхала слідча оперативна група, і вже там поліцейські з'ясували, що тілесне ушкодження чоловік отримав під час бійки, яка сталася біля бару. Він бився з молодим чоловіком. Як з'ясувалося, це був місцевий мешканець. Вранці працівники Шепетівського відділу поліції затримали молодика. Наразі йому загрожує відповідальність за вчинення злочину, передбаченого частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкції цієї статті передбачає до 8 років позбавлення волі. 320 саджанців павловні на 0,5 гектарах експериментальної плантації висадили працівники Сковородецького лісництва. Про це розповів головний лісничий державного підприємства Старокостянтинівське лісове господарство Ігор Бородій. За його словами, на батьківщині у Китаї дерево за 5 років може вирости до 20 метрів. Подробиці у сюжеті Михайла Жили. Павловнію, або його ще називають алюмінієве дерево, використовують у деревообробній та меблевій індустріях, каже Ігор Бородій. Чи можливо таке в Україні, покаже цей експеримент. В порядку проведення експерименту на нашому підприємстві було
закуплено таку породу, як павлонія. Ми в Сковородецькому лісництві підібрали площу пів гектара вільну, на якій створили дану плантацію для того, щоб впровадити її в подальшому виробництво. Особливості цієї породи, яка родом із Китаю, свідчить про те, що вона, можливо, буде цікавою для подальшого промислового виробництва. За словами Ігоря Бородія, насіння павловнії йому презентував його колега з Івано-Франківщини. Взяли насіння у колег, і ми виростили в себе на підвіконні. Досить вдалий появився посадматеріал. Неї прийнялося лише 8% із усіх посаджених саджанців, каже Михайло Войтко. Схема розміщення даних сіянців була через 4 метри, 4 на 4. От, було висаджено на цій території 320 сіянців. От, прижилося, як ми вже бачимо, десь більше 90% сіянців. Було там, невеличка частина була доповнена культур, тому що кліматичні умови трошки була, потягнула жара. Для поливу павловнії лісівники за 2 кілометри від села Сковорідки привезли бочку з водою. Легка деревина, і вона використовується в меблевій промисловості. Це, що ми так знаємо з даної інформації. От, надіємося, що вона в нас теж приживеться і буде гарний приріст. За словами Михайла Войтко, деревина з павловнії на 30% легша за традиційні деревини. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Фотоконкурс до Дня міста Хмельницький крізь об'єктив стартував сьогодні. Про це Суспільному повідомив Віталій Савін, директор Хмельницького музею студії фотомистецтва. За його словами, взяти участь у конкурсі можуть як професійні фотографи, так і аматори, незалежно від віку та місця проживання. Надсилати фотокартки можна до 15 вересня на електронну адресу. Відібрані роботи будуть представлені на виставці у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. З 1 серпня по 15 вересня триває прийом робіт на фотоконкурс у трьох номінаціях. Одна дитяча номінація «Мій Хмельницький», де можуть приймати участь діти до 18 років. І дві дорослих номінації – це «Хмельницький фоторепортер» та «Ми – єдина Україна». З всіма умовами фотоконкурсу можна буде познайомитися на сайті міської ради. Для того, щоб взяти участь, треба надіслати до 5 фотографій у кожній номінації, яку вибере сам фотограф. Перше тренування після змагань сьогодні у 4 спортсменок, котрі привезли срібло та бронзу з командного чемпіонату України з веслування серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл, який відбувався у місті Дніпро. Призерки – вихованки Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Загалом у змаганнях взяло участь 300 учасників зі всієї України. Про це повідомив тренер з веслування на байдарках та каної Микола Кушта. Більше у сюжеті Андрія Гуменного. Ось фрагмент відео із фінального заїзду командного чемпіонату України веслування на байдарках та каної. Це були головні змагання цього сезону серед юнаків та дівчат 2003-2004 та 2005-2006 років народження, каже тренер веслування на байдарках та каної Микола Кушта. Змагалися з найкращими суперниками з усієї України, тому що були попередні відбіркові змагання, зональні змагання серед закладів фізичної культури та спорту, серед ДЮ США та ЗДЮШОР, які проходили по зонам: центральна зона, західна зона і так далі, де кращі команди та кращі спортсмени здобували право на участь у фіналі, у командному чемпіонаті України. На чемпіонаті України спортсменкам довелося пройти від 6 заїздів, каже Микола Кушта. У наших дівчат було 6-9 суперників, ну лод, виходить. Сьогодні у спортсмени перше тренування після змагань. Учасниці змагань Анастасія Дежицька та Тетяна Зозуля здобули срібло на дистанції 500 метрів в каної двійці. Результатом, в принципі, задоволені. Ми старалися, але на наступний рік ми постараємося виступити ще краще. Анастасія Губай та Олександра Гайдажі стала бронзовими призерами на дистанції 200 метрів в каної двійці. Дівчата кажуть, головне у цьому виді спорту – спільна робота на результат. Ми добре один одного розуміємо. Ми якби гармонія. Головне – це розуміти одне одного. Я все бачила. Підтримка – це і общий язик, це дуже велику роль грає.
Хмельничанка Анастасія Губай, щоб добре виступити на змаганнях і не хвилюватися, одягає свою щасливу форму. Перед змаганнями не потрібно переживати, потрібно зібратися морально і виложитися на всю силу. Наступний чемпіонат України веслування на байдарках і каної відбудеться серед дорослих 12 серпня у місті Полтава, в якому веслувальники Хмельницького також візьмуть участь, додає Микола Кушта. Андрій Гуманий, новини на Суспільному, Хмельницький. 11 золотих медалей вибороли хмельницькі спортсмени на чемпіонаті України з кулькової стрільби серед юнаків та дівчат. Змагання відбулися у Львові. Загалом у чемпіонаті взяло участь 227 учасників із всієї України. Про це повідомив голова Хмельницької обласної федерації з кулькової стрільби Петро Бадрецький. За його словами, спортсменкам Крістіні Гілевич, Маргариті Тарканій та Софії Бондар вдалося побити минулорічний рекорд України серед юніорів. Хмельничани завжди виступили дуже гарно. Було завойовано загалом 17 медалей, з яких 11 золоті. Було встановлено рекорд України. Наші дівчата у складі Бондар Софії, Гілевич Крістіни і Тарканій Маргарити оновили свій же минулорічний рекорд для юніорок. В особистому заліку в нас найбільше медалей має Гілевич Крістіна. В неї 3 золоті, 2 срібні, бронзова медаль. Маргарита Тарканій має срібну медаль, 2 золоті медалі. Баблюк Денис 2 золоті, срібну і бронзову має медаль. Бондар Софія також 2 золоті медалі має. І Красота Давид і Рабічук Ігор мають по золоті і по срібні медалі. Наступний чемпіонат відбудеться серед дорослих 3 серпня у Львові, до якого зараз готуються хмельницькі спортсмени, додає Петро Бадрецький. Це була остання інформація цього випуску. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось.